Цей новий мобільний рентгенівський апарат – гуманітарна допомога для Збаразької центральної лікарні. Його придбали німецькі волонтери, з якими з першого дня повномасштабної війни співпрацює волонтерський штаб «Українська команда» в Тернопільській області. Наші друзі самі звернулися, повернувшись до себе в Німеччину, до компанії «Siemens», для того, щоб благодійно передати для Збаража ось такий рентген-апарат. Це були довгі переговори і з керівниками нашої лікарні, і з самою компанією «Siemens», і з представниками це «Peace and Love Transport». Але врешті-решт даний апарат приїхав сюди, який буде вже працювати в нашій лікарні. Збаразькі лікарі кажуть, завдяки новому рентген-апарату вони зможуть точніше та швидше ставити діагнози, що допоможе врятувати ще більше життів. Рентген, який робиться і оцифровується, і на моніторі буквально за 10-15 секунд з'являється зображення ураженої ділянки. Це дає змогу чітко і якісно, і швидко, і мобільно зробити діагностику. Плюс ми можемо цю інформацію розпечатати, ми можемо її передати онлайн на мобільний телефон лікарю, ми можемо записати на цифрові носії. Ми мали переносний рентген-апарат, який назву «Арман». Він 1974 року випуску. Ну, це можна ним, особливо коли був ковід, це було просто катастрофа. Ми з ним ходили з відділу в відділ. Він же не то, що в нас працює, він же ледом дишить. Ну, як кажуть, порівняні з автомобілем, ми можемо доїхати до Тернополя на Запорожці, колишній ЗАЗ, і можемо приїхати на Мерседесі. Оце Мерседес найновішої моделі. Коштує новий мобільний рентген-апарат більше 100 тисяч євро. Крім цього, українська команда разом із німецькими благодійниками передали для пацієнтів Збаразької лікарні постільну білизну, продукти та медичні препарати.